5 грудня приблизно о 21 годині екіпажем патрульної поліції було зупинено автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Під час розмови у водія автомобіля було помічено працівниками патрульної поліції зброю. Працівниками патрульної поліції було дану зброю вилучено та на місце події було викликано СОХ індустріального відділення поліції. На місці події працівниками поліції було вилучено 6 електродетонаторів, вибухові пристрої, зброю. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Даного громадянина було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також йому було вручено письмове повідомлення про підозру. На даний момент вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу відносно підозрюваного.